Вітаю вас, ви дивитесь «Власні підсумки» у студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас тільки найцікавіші і найгарячіші новини тижня. Міністерство охорони здоров'я підтверджує, що з 2017 року ситуація з захворюваністю на кір в Україні доволі складна. На Дніпропетровщині зафіксували спалах інфекції. Там занедужали 63 людини, з яких 41 дитина. В Одесі від ускладнень кору померло вже 5 осіб, в тому числі 3 дітей. Станом на початок січня діагноз кір поставлено більше ніж 700 особам. За кілька днів з'явилось повідомлення і про спалах кору у столиці. Найвищі показники захворювання спостерігаються у західних регіонах та Одеській області, що поступово поширюються на інші регіони. У МОЗ заявили, що цей спалах кору був прогнозованим. Його пояснюють низьким охопленням, профілактичними щепленнями дітей та циклічністю цього захворювання з періодичними циклами у 5-6 років. Зарплати вчителів зростуть у середньому на 1500 гривень з січня 2018 року. Про це 11 січня в ході засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Таким чином, середня заробітна плата вчителя становитиме 6,5-8,5 тисяч гривень на місяць. Кабмін 11 січня ухвалив постанову про підвищення оплати праці педагогічних працівників. 9 січня почалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме до 31 січня. Зареєстрований учасник зможе скласти тест з одного навчального предмета – 24 березня з української мови і літератури, 31 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов. Участь у пробному ЗНО є платною послугою. Вартість участі у пробному тестуванні з одного предмета від 129 до 132 гривень. Інформація про час і місце проходження пробного ЗНО буде розміщена на інформаційних сторінках учасників до 1 березня. Результати тестування з української мови і літератури оприлюднять на інформаційних сторінках 30 березня, з інших предметів – 6 квітня. Період вихідних з 6 по 8 січня до вінницьких правоохоронців надійшло більше 10 повідомлень про події. Задокументовано 3 випадки керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Близько 23 години 6 січня на Хмельницькому шосе водій авто зіткнувся з деревом та зніс його, після чого пошкодив білборд. У центрі Вінниці затримали зловмисника, який намагався обікрасти різдвяний вертеп. Ще один правопорушник розбив клумбу, а потім розтрощив зупинку громадського транспорту, що знаходиться біля Вінницького торговельно-економічного інституту. Жителі Писарівки перекрили дорогу, бо не змогли добитися правди в суді. Конфлікт, який виник через сільське пасовище, примусив селян пізно ввечері перекрити трасу біля сіл Писарівки, Гуменного та Михайлівки. На місці події були і наші журналісти. Сьогодні люди вийшли, тому що вони захищають власне пасовище, яке вже 3 роки намагаються людей відібрати. З дідапрадіда передається те пасовище в спадок за межами села Михайлівка. І ви можете побачити, що водія місцеві мешканці пояснюють, в чому їхня проблема. Детальніше на нашому сайті. Гарячі події. Журналістське розслідування. Життя громади. Соціальний захист. Дозвілля. Та інтернет-телебачення. Заходь на власну інфо. За результатами роботи службових осіб управління з розслідування кримінальних проваджень слідчими органів прокуратури та управління СБУ у Вінницькій області викрито та затримано на місці події адвоката, який вимагав та отримав неправомірну вигоду у сумі 15 тисяч доларів США за сприяння у непритягненні особи до кримінальної відповідальності. У кримінальному провадженні проводяться першочергові слідчі та процесуальні дії, спрямовані на об'єктивне встановлення обставин кримінального правопорушення. У тому числі проводиться ряд оглядів та обшуків, допитуються заявник та свідки. На даний час вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрання останньому запобіжного заходу. За вчинене кримінальне правопорушення передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Житловий будинок у Вінниці планують збудувати військові з частини А-36-41. Місце розташування майбутнього будинку – Стрілецька, 23. Рішення виконкому Вінницької міської ради було надано містобудівні умови та обмеження на проєктування 81-квартирного житлового будинку. З'явиться новобудова замість військового шпиталю, який закинутий вже більше 10 років. Розташований шпиталь на 7 гектарах паркової зони біля річки Тяжилівка. Зараз військовий госпіталь представляє себе комплекс закинутих будівель, на стінах котрого написано, що це власність військового комісаріату. Військовий шпиталь був закинутий на початку 2000-х років у зв'язку з переїздом у військовий санаторій, що знаходиться на вулиці Князів Коріатовичів. Щоб не було черг, закордонні паспорти друкуватиме додаткова лінія. Це дозволить протягом найближчих місяців поступово повернутися до планової видачі закордонних паспортів у строки до 7 або 20 робочих днів, в залежності від суми оплаченого адміністративного збору. На сьогоднішній день затримка у видачі триває. Міграційна служба вкотре звертається до громадян з попередженням жодним чином не планувати закордонну подорож, не маючи на руках діючого паспорта для виїзду за кордон, а також не довіряти посередникам, які обіцяють будь-які конкретні строки виготовлення паспорта. Розпочато планову заміну сертифікатів, яка спричинить необхідність оновлення дати та повторного відправлення всіх даних для персоналізації паспортів, які раніше відправлялися міграційною службою. Влітку 2017 року до проєкту бюджетних громадських ініціатив подали пропозицію щодо благоустрою парку на суму 860 тисяч гривень. 28 серпня цю пропозицію підтримала експертна комісія. Після голосування, що було у жовтні, проєкт благоустрою парку у Тяжилові набрав 755 голосів і таким чином став одним із переможців конкурсу. Мер міста Сергій Моргунов 26 грудня 2017 року повідомив на своїй сторінці у Фейсбук щодо рішення про спорткомплекс, будівництво якого заплановано на 18-19 роки. Для більшого роз'яснення ситуації журналістка «Власно інфо» звернулася до депутата міської ради Романа Андройнічука, якого обрала громада Тяжилова як свого представника у владі. Він повідомив, що на даний час не може нічого коментувати, бо не володіє достатньою кількістю інформації. Пообіцяв надати більше фактів наступного тижня. Жителі мікрорайону Тяжилів розповідають, не знають про плани влади щодо спорткомплексу. Детальніше читайте на сайті «Власно інфо». Про те, що вхід до Центрального парку змінить свій теперішній вигляд, вінничани чули ще у серпні 2016 року. Також чули про плани щодо нового водограю. Щоб дізнатись, скільки саме бюджетних коштів передбачено на облаштування можливого водограю біля головного входу в парк, журналісти «Власної інфо» надіслали відповідний запит у Вінницьку міську раду. Міськрада у відповіді лише надала загальну суму оновлення входу парку – 9 мільйонів 950 тисяч гривень. Поки що невідомо остаточного проєкту реконструкції площі, роботи планують розпочати навесні. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Не тільки житловими багатоповерхівками активно забудовують центр Вінниці, а ще й торговими центрами. Тому замість колишнього готелю «Центральний» 1893 року побудови планується збудувати торгівельно-офісний центр. Розташована будівля за адресою вулиця Соборна, 29. Це найстаріший готель Вінниці, який зберігся до наших днів. Виконавчий комітет Вінницької міської ради вирішив надати ТОВ «Поділля Приват» вихідні дані, містобудівні умови та обмеження на проєктування тут торгово-офісної будівлі. Після отримання дозвільного документу від ДАБІ ТОВ «Поділля Приват» зможе приступити до будівельних робіт. Вінничани розділилися на два табори – ті, хто за знесення закинутого аварійного будинку, та ті, хто за збереження дореволюційного будівництва. Що цікаво, на генплані чітко видно, що будівництво торгово-офісного центру не було передбачено у містобудівній документації. Відображено тільки існуючий будинок у зоні житлової забудови. Детальніше про нестикування у цьому питанні читайте у матеріалі Влада Боднара. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.